Попри те, що в чоловічої збірної України з волейболу до завершення року не буде жодного офіційного матчу, тренерський штаб вирішив зібрати гравців на двотижневий тренувальний збір. Від цього виграють всі. Волейболісти підготуються до старту сезону на клубному рівні, покращиться атмосфера в національній команді, а молодь має шанс заявити про власні амбіції. Зібрати гравців було дуже просто, що дуже радує, да, тому що повністю всі гравці, яких мы пригласили, все отозвались, и практически все здесь. Помощь игрокам, да, подготовиться к клубному сезону после почти четырех месячного перерыва. Да, и уже вчера, после первых тренировок, ребята говорят, что это совсем непросто, да, что практически волейбол, ну, шутя, конечно, но говорит, надо учиться играть заново. В останній момент зірвався приїзд до розташування збірної, її капітана і головної молодої зірки Олега Плотницького. Він змушений був повернутися до Італії, щоб відбути 2 тижні самоізоляції і вчасно стартувати у чемпіонаті разом з Перуджою. Натомість тренерський штаб запросив до збірної інших молодих гравців. Угіс Крастінш переконаний, у Запоріжжі є всі умови для якісної підготовки національної команди. Запоріжжя, тому що, по-перше, тут вже, як би, эти условия, да, ну, по карантину, да, проще, да, здесь ограничений уже меньше, это раз. Ну, зал, конечно, да, он все-таки один из лучших в Украине, да, и здесь люди, которые здесь работают, они очень хорошо понимают, какие требования профессионального спорта, да, и что нам надо, и нам, исходя из этого, очень комфортно здесь организовать тренировочный процесс. Гравцям важко даються фізичні навантаження після тривалої паузи. Проте, оптимістично заявляють, за 2 тижні ситуацію вдасться виправити. Ми всі скучили за роботою, звісно, і працюємо, набираємо темпу, щоб нам в чемпіонаті було легше. І, ну, всім тяжко, звісно, тяжко. Там температура, але це робочий процес. Я думаю, нам цих 2 тижні дуже допоможуть, як в сезоні, так і для себе. Успішний виступ на чемпіонаті Європи дозволив команді Угіса Крастінша не проходити кваліфікацію для наступної першості. Таким чином, поки інші збірні борються за потрапляння на Євро, українська команда поки що може розраховувати виключно на товариські спаринги. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.